У Тернополі 12 фонтанів. Три з них – на бульварі та в парку імені Тараса Шевченка і каскад на набережній Ставу – запрацювали під час Великодніх свят. В управлінні житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради розповідають, до кінця тижня планують запустити ще три водограї. Сьогодні буквально ведуться роботи, продовжуються по монтажу обладнання і наладки фонтанів. Це на бульварі Вишневецького, бульварі Данила Галицького та, скажімо, в парку Топільча. Фонтани на Циганці, в парку Відродження та на Ставі запустять за тепліших погодних умов. Приблизно у травні, кажуть комунальники. Розповідають, після зими водограї Тернополя потребують ремонту. Найбільше потерпів фонтан Кульбаба, що на вулиці Чорновола. Обладнання там вже прийшло в такий аварійний стан. Сама чаша фонтана в аварійному стані. Треба ремонтувати, значить, виділені відповідні є міською радою кошти. Для проведення капітальних ремонтів фонтанів ми розпочнемо з цього. Інші є недоліки по фонтанах, є. Це різні недоліки, це свого роду є. Скажімо, треба вже ремонтувати і чаші фонтанів також, хоч вони із граніту. Треба ремонтувати електрообладнання, освітлення, скажімо, підсвітку фонтанів, музикальний супровід. Цього року планують продовжити аераційний фонтан на Тернопільському Ставі. В минулому році було зроблено дві черги цього аераційного фонтану. В цьому році плануємо від, скажімо, пристані до наставної церкви, так десь ще його дообладнати. Фонтани на бульварах Тараса Шевченка, Данила Галицького, Дмитра Вишневецького і у парку Тупільче у будні працюватимуть з 14 до 21, а у вихідні з 11 до 21 години.